Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. По вашим просьбам предлагаем вам вот такую шпаргалку огороднику-садоводу на зиму 2023-2024 года. Мы сюда собрали все вопросы наших подписчиков, что кого больше интересует. Ну, в общем, сейчас вот эта шпаргалка будет отвечать на все ваши вопросы. Вот сначала начала с семян, но потом все-таки вернулась к самому первому пункту, который называется учеба. Почему? Потому что нужно проанализировать те данные, которые вы записывали в своих дневниках, найти вопросы, найти проблемы, какие вас волновали, и все, что не получалось или какие-то оставались вопросы, задаем эти вопросы и вместе разбираем. И, естественно, все это записываем, потому что с записью, и когда записываем, запоминается. И потом есть возможность в горячее время открыть тетрадочку, например, по помидорам, и знать, что когда делать. Ну, а теперь пункт 1А – это семена. Семена, которые вы выбираете, уже выбрали, это ваш выбор и ваши возможности. Если нас спрашиваете, что мы купили, мы рассказываем. Почему мы выбираем именно такие семена, мы тоже об этом говорим. У каждого свои возможности, свой доступ к определенным семенам. Выбирайте то, что вам нравится. Но единственное, что по огурцам хочу сказать, паратенокарпики – это будет урожай в любом случае. Если же вы будете брать сортовые, останетесь без урожая. В следующем году вы сами убедитесь в этом из-за погодных условий. Идем дальше. Пункт 2. Торфяные таблетки. Возможно, вы используете торфяные таблетки. Проверьте, если эти таблетки какой кислотности. Можете уже сейчас какую-то семечку любую на них положить, замочить и все, и увидите. Если бледненькая, плохо эта таблеточка, плохо развивается само растение, то кислое. Очень часто и торфяные таблетки тоже используют кислый торф. Такие вам не подойдут, поэтому заранее проверяйте. Вот. Мы уже знаем, где покупать, и поэтому мы покупаем уже заранее, уже купили эти таблеточки для того, чтобы иметь рассаду и сэкономить время. Кстати, очень хорошо время и место на окошке. Следующий пункт – это у нас третий пункт, он очень важен тоже. Горшочки разных размеров. Это может быть стаканчики или что-то другие, какие-то емкости. Но важно знать, что начинаем с самых маленьких, потихонечку, если нет торфяных таблеточек, мы потихонечку наращиваем корневую систему, не используем при выращивании рассады различные стимуляторы, не выгоняем, а потом не знаем, что делать. Будет поздняя зима и поздняя весна, поэтому не спешим, потихонечку выращиваем рассаду. Почва, грунт плюс субстрат. Естественно, если есть доступ к кокосовому субстрату, можно приобрести, использовать его, добавляя к различным грунтам. Самое лучшее, если есть возможность, мы уже это частично сделали, в саду накопали земельки, верхний слой собрали, и субстрат тоже немножечко заготовили для того, чтобы именно для рассады выращивать хорошо рассаду. Следующий пункт, это пункт называется укоренитель биостимулятор Радифарм. Благодаря нашим подписчикам очень долго, пару лет нам рассказывали, расписывали наши подписчики. Благодарим вас, все, кто говорил, советовал, рекомендовал, делился своим опытом. Прекрасная штука, и что интересно, растения не гонятся вверх, а именно образовывается хорошая корневая система. Это очень важно, потому что многие не знают, что делать. Растения выгоняются, растут вверх, что делать, начинают искать какие-то препараты, останавливают рост, а потом не знают уже делать, что с ними, когда высаживают, а они не растут. Начинается снова сбой программы, поэтому, пожалуйста, есть вот такая штука, и оказывается, я смотрела, что во многих странах вот этот препарат есть. Это итальянский препарат, это органика, и он очень хороший для того, чтобы укоренять и, кстати, и семена замачивать. Мы просто замачиваем таблеточки в растворе по инструкции укоренителя Радифарм и выращиваем таким образом рассаду. Теперь будьте внимательны. Вот смотрите, многие хотят узнать, какие удобрения покупать. Да, сейчас много различных удобрений, много фирм, которые предлагают.
Но чаще всего для всех доступны суперфосфат, нитроамофоска. Ну а в домашних условиях у многих есть куриный помет или перегной. Ну, куриный помет и перегной свежий не используем. Вы помните, в бочку ранней весной заливаем и бодяжим туда зеленую траву, и пусть перерабатывается. Ну, когда тепло, еще добавляем различные биопрепараты. Ну, триходермин очень хорошо работает. Но вот что нужно просто, вот когда будете выбирать, вам будут говорить, вот такое-то удобрение, ищите и спрашивайте. Вот мне надо для начальной стадии, для выращивания своей рассады, уже после посадки рассады. Вот первый период, после того, когда вы высадили рассаду, это нужен фосфор. Фосфор занимается корнеобразованием. Вот ищите удобрения фосфорные. Далее, когда уже начинают цвести растения, вам понадобится бор и кальций. А кальций, как помните, всегда все помидорами волнуются. Перец гниет. Что же происходит? Вершинная гниль. Так вот, кальция не хватает. Заранее готовьте кальций или кальциевую селитру. И сейчас есть много удобрений. Читайте состав. Кальций должен быть. Ну и когда плодообразование идет и созревание, калий и магний. Много разных удобрений, называть не буду, они в разных регионах, в разных странах по-разному называются. Изучайте, читайте и выбирайте. Нужно, чтобы вот эти удобрения были на каждый период для растений свои, особые, специфические, и вы должны знать, когда их использовать. У нас есть уже очень много материала, видео о том, какие удобрения, когда мы используем. Можете воспользоваться этой подсказкой. Вот 7-й у нас пункт — стимуляторы роста. Вот аминокислоты, витамины. Сейчас очень много появилось таких стимуляторов роста. Но снова, я не рекомендую для рассады использовать стимуляторы роста. Они только почувствуют витаминку, аминокислоты и пойдут в рост. И вы потом не будете знать, что с ними делать. Вытягивается растение, начинаются проблемы. Поэтому стимуляторы роста приберегите и подготовьте их после того, когда вы высадите уже рассаду в грунт. Вот тогда они вам понадобятся. Вот тогда их используйте. Особый пункт — защита от вредителей и от болезней. Мы его особо выделяем. И смотрите. В первую очередь нужно каждому иметь триходермин. Он в порошке продается, и можно использовать его уже сейчас, закупить. Есть в порошке, он хранится год в закрытом виде при покупке. Но вы смотрите срок годности. Я специально пишу, красненьким выделяю, изучайте срок годности. Все смотрите. Если затертой что-то выпито новое, то такой триходермин пока не покупайте. Ищите то, что будет свежее. Можете даже позже его купить. Фитодоктор. Есть сейчас и другие какие-то биопрепараты, биофунгициды. Но вот лучше триходермина, по мнению нашему, и мнение высказывают многие наши подписчики, вот просто лучше триходермина ничего пока нет. И почву мы обеззараживаем, и растения. И очень хорошо он реагирует, помогает растениям реагировать на все заболевания, на все грибковые заболевания и удерживает наше растение в здоровом состоянии. Так что триходермин должен быть. Фитодоктор, пишу, это уже более слабее препарат, биопрепарат, а вот триходермин самый сильный. Снова же вот хорус и свифт для сада. Будет длинная весна, будет много влаги, осадки. И вот благодаря снова же нашим подписчикам, несколько лет они писали нам, рассказывали свою историю о том, как они защищают вишни, абрикосы, персики и другие растения с помощью хоруса и свифта. И мы это начали делать в прошлом году и позапрошлом. И результат нам очень понравился. Не надо никаких использовать в зиму, зимой. Вот эти купоросы различные, тем более у меня такая аллергия на купоросы. Поэтому мы вот эти препараты используем. Ранней весной начинается использование. Свифт, когда завязались плоды, и до урожая мы только работаем потом триходермином или гаупсин форте используем, биопрепараты. Очень хороший результат, и растения здоровые, и плоды экологически чистые получаются. Вот это можно использовать, то, что благодарим всех подписчиков, которые нам советовали, подсказывали, даже схему написали, когда, что они делали. Очень понравилось, благодарим вас.
Ну и обязательно нужно будет биоинсектициды. Не пишу ни одного химического препарата, потому что мы ими не пользуемся. Тоже биоинсектициды есть разные, в разных странах разное название. Это биопрепараты против вредителей. Снова же внимательны будьте, смотрите за сроком годности. Лучше вот эти препараты купить уже весной, когда будут свежие. Пока можно это изучать эту тему, смотреть бутылочки, предложения, которые есть в этих магазинах семеноводческих, вот, и в интернет-магазинах. Изучайте пока что, задавайте вопросы. Но еще из этих вот защитных мероприятий садовый вар. Но очень интересный результат мы получили, когда использовали масляную краску. Когда спилил веточку и масляной краской замазал, это самый лучший такой защитный слой вместо садового вара. Такая пленочка образуется, именно масляная краска, и хороший результат. Растение не получает инфицирования. Ну вот в основном вот эти пункты мы, видите, записали, подготовили. На все ваши вопросы мы ответили. То, что мы делаем, мы вам показываем, что мы делаем. А ваш выбор – это ваши возможности, ваши магазины. Записывайте. Изучайте, покупайте, потому что потом очень будет все дорого, будете снова не успевать, и растения будут болеть и погибать, и будете терять урожай. Погода будет очень сложная в следующем году, поэтому сейчас готовимся, и уже зная все эти особенности, знаем уже, что нужно сделать заранее, чтобы быть готовым и быть начеку в 2024 году, чтобы получить хороший урожай овощей и плодов в саду. Видео подготовили Раиса Греченко, Александр Волик. Желаем вам успехов, благодатной погоды, удачи и успехов вам в подготовке к следующему сезону. До новых встреч на нашем канале в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Греченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра! Сьогодні ми зібрали всі ваші питання стосовно підготовки до наступного сезону 2024 року. Але у нас попереду є зима 2023-2024 років. За час цієї зими ми можемо підготуватися до наступного року і гарно його провести. Отож, ми зібрали всі ці питання і склали таку шпаргалку городнику-садівнику на зиму 23 та 24 років. І починається наша шпаргалка з першого пункту – це навчання. Навчання. Дуже багато хто із наших підписників вже ведуть щоденники. Зробіть аналіз, знайдіть помилки свої. Якщо ще не зрозуміло щось, задавайте питання, будемо розбиратися. По культурам будемо все розбирати. Другий пункт у нас насіння. Насіння дуже важливо, і кожен вже має свій особистий досвід. Ви знову ж таки можете собі, вже, якщо ви купили насіння, якщо не купили, то купіть, будь ласка, і вибирайте все-таки гібридні насіння, щоб мати гарний врожай. Наступний рік буде дуже складним, ми ще раз будемо, у нас є вже про погоду, ще раз будемо говорити по кожній культурі. По цим питанням обов'язково будемо розбирати все, але вибирайте насіння, яке дасть вам врожай, а не буде просто рослиною рости зелененькою та квітнути. Як у цьому році багато хто писав, огірки тільки мали квіточки, але зеленців не було. Якщо були, то дуже рідко, і багато листя було, і багато квіток. Отож, вибирайте найкраще. Якщо ви десь щось нове шукаєте, а багато хто питають про гібриди, вивчайте, якщо є питання, пишіть, будемо розбиратися. Наступний пункт – торфяні таблетки. Нам дуже подобається за рахунок торфяних таблеток. Ми дуже багато економимо місця на підвіконні, коли вирощуємо розсаду, і час, тому що нам прийдеться все-таки у лютому висівати насіння.
Це для нас, для півдня, а в других регіонах це вже буде березень, але торфяні таблеточки, кожна насінина, ми дуже дорогі насіння купуємо, це гібриди, і тому кожна насінина повинна прорости і дати потім врожай. Торфяні таблетки якраз допомагають кожній насінині себе проявити, зійти і рости. Отож ми їх використовуємо і перевіряйте завчасно, обов'язково, тому що є не сильно добрі продавці і виробники, які роблять торфяні таблетки з кислого торфу. Запам'ятайте, для рослин, для насіння, тих рослин овочевих, які ми вирощуємо, необхідні ні в якому разі не кислі ґрунти. Тому треба нейтральні, шукати гарно якісні торфяні таблетки. Що можна зробити, якщо бачите, що продаються, купили декілька, взяли насіннячку і його поклали для проростання. Якщо воно бліде, трошечки проросло і впало, то кислий торф. Ми вже це знаємо, перевіряли багато разів. І тому шукайте торфяні таблетки з якісним торфом і якісні ці продукти. Наступний пункт – горщики різних розмірів. Це можуть бути і стаканчики, різні ємності. Для чого? Якщо немає таблеток торфяних, і ви будете вирощувати розсаду, це для розсади. Починайте з дуже маленьких, і треба мати різних розмірів, щоб ви могли робити перевалку. При перевалці ви економите і місце на вікні, і не тільки на вікні, а також час. У вас гарно розвивається коренева система у рослин, і вони не мучаються. Не починайте з великих горщиків, тому що ви будете потім мати проблеми. Далі ґрунт та субстрат. Якщо є можливість купити кокосовий субстрат, купуйте його. Ґрунт завчасно готуйте, бо будуть сніги, будуть морози, ви не зможете потім його дістати в садку. Ми вже частину в садку ґрунту дістали, в теплицю занесли, засипали. І трошечки є кокосового субстрату для того, щоб виростити якісну розсаду. Наступний пункт – укорінювач Радіфарм. Це біостимулятор, і цей препарат, біостимулятор, дає можливість розвивати добре кореневу систему рослин. Вони не ростуть уверх, а саме формується гарна коренева система. От для будь-яких рослин, і для розсади, і для того, щоб вже після висадки розсади в ґрунт була гарна коренева система, дуже добре використовувати цей біостимулятор. Дякуємо нашим підписникам, що нам декілька років дуже довго розказували його дію і як використовувати. Ми в минулому році розпочали його використовувати, результат нас просто захоплює. Дуже гарний препарат. І він доступний і в маленькій розфасовці, і в великій. Майже завжди можна купити. В будь-якому магазині маленьку упаковочку можна купити. Так що можна його заготовити, теж купити. Коли треба, відкрили собі той пакетик. Це у нас рідина, відрізали запакований уголочок і набрали скільки треба і розвели. Там по інструкції все розписано. Тепер добрива. Цікавляться, які треба будуть добрива. В першу чергу у кожного є свої добрива органічні. Хтось збирає після качок, курей. Це добриво. У когось є корова, у когось нема корови. Ото збирайте все, що у вас є від птахів, від тварин. А навесні вже можна в бочку це бадяжити, а потім, коли потепліє, додати туди різні препарати. Але краще це триходермін туди додати, і потім буде гарний дуже результат. Про добрива хочу ще сказати, що у кожного є досить багато можливостей купити суперфосфат та нітроамофоску. Це мінеральні добрива, якщо є бажання і можливість, ви можете їх купити. Ми ж користуємося такими рідкими добривами, причому добрива мають специфічний там якийсь елемент живлення, один або два, але не у всіх є така можливість, тому, будь ласка, вивчайте. Є зараз дуже багато добрив. Дуже багато фірм їх виробляють. Вивчайте. І що треба вивчати? Необхідно знати, що на початку
сезону, коли ви висадили розсаду, вам необхідно буде сформувати добру, потужну кореневу систему. Для цього потрібен фосфор. Далі рослинки починають рости і квітнути, треба бор. Кальцій. Треба завчасно його приготувати. Кальцієва селітра або кальцій. Зараз багато є таких добрив. І можна їх купити. І потім, уже, коли починається тепло, а буде такий різкий перехід від холоду до тепла, і знову потрібно буде кальцій давати рослинам, тому що вони не зможуть листочки і вже готові плоди і квіточки не зможуть використовувати кальцій, який є в корінні. Така особливість, у нас є дуже багато відео на цю тему. Отож, треба кальцій обов'язково заготувати. Далі калій і магній. Калій і магній, плоди будуть і смачні, і гарні, і яскраві, і будуть розсипчаті, як ті ж помідори. І всі наступні різні плоди інших овочів теж будуть гарними та смачними. Бувають ще інші добрива. Знову ж таки, дивіться, якщо ви для саду, то одні добрива, якщо для кожної культури зараз дуже багато добрив. Для помідорів продають, для огірків, для винограду і так далі. Дуже багато в магазинах. Якщо ви якусь культуру вирощуєте, вивчайте, записуйте, вивчайте в інтернеті всі характеристики і тоді купуйте собі. Записуйте знову ж таки, що за чим ви будете використовувати, тоді, коли починається все навесні, і починається тоді то забув, то не зробив, а у вас, коли буде запис, ви будете знати, що коли робити. Далі 8-й пункт – стимулятори зростання. Я його пишу аж після добрив. Чому? Тому що багато хто користується стимуляторами зростання для розсади. І потім ми вже стільки раз навесні відповідали і просили, не використовуйте для розсади. Чому? Тому що там амінокислоти, вітаміни і рослинки починають тягнутися вверх, не формуючи кореневу систему. От ці стимулятори, коли ви вже висадили в ґрунт, і коли вже у вас і коренева система гарна, от тоді можна використовувати ці стимулятори зростання. Назв багато, ми майже не користуємося ними, просто додаємо, там є у нас нові новинки, просто пробували туди додати, їх дуже мало треба використовувати, не заливати, і по листю у нас іде підживлення, тому я про них поки що не говорю, можливо окреме відео коли зробимо. Наступний пункт – захист від шкідників та хвороб. По нашій думці, наш досвід говорить, що найкращий біопрепарат для отримання екологічно чистих плодів та ягід – це триходермін. Для будь-яких культур ми використовуємо для всіх. Ну, ще використовують фітодоктор хтось іще якісь препарати. Ми ж гаупсінфорте використовуємо, Є у нас відео, але триходермін – це наша думка і думка дуже багатьох наших підписників, що кращого біопрепарата просто немає. І ми його використовуємо влітку, коли вже температура під 18-20 градусів. Результат дуже добрий в теплиці, відкритий ґрунт. Але термін зберігання, будьте уважні, коли будете купувати, дивіться, щоб той пакет, який, чи то бутилка, в чому буде, пляшка, в якої буде пропонуватися цей препарат, ви повинні, по-перше, вивчити, коли вироблений препарат і термін придатності. Якщо там щось затерте і зверху нове вибите, то будьте уважні, краще почекайте весни. Далі от у нас дуже цікавий досвід, завдяки досвіду наших підписників, які пропонували нам для саду використовувати на початку сезону, коли прохолодно, хорус, а потім свіфт. Хорус – це для всіх садових рослин абсолютно проти різних захворювань. І свіфт ми обробляли десь наприкінці травня, і все. Далі ми вже працювали в саду тільки триходерміном, гаупсіном-форте, і ці препарати, біопрепарати нам дозволяли отримати екологічно чисті плоди та ягоди. Отож, знову ж таки, подяка нашим підписникам, можна використовувати ці препарати. Вони купуються завчасно, вони в порошочку заготували, поклали десь в баночку чи в якесь друге місце,
і заховали їх, а потім ви як знайдете. Далі пункт у нас біоінсектициди. Термін зберігання, термін придатності. Біоінсектициди дуже гарні препарати, але краще їх купувати вже навесні, щоб вони були свіжими. Дуже важливий пункт – садовий вар або масляна фарба. Це вже коли починається обрізка садових рослин. От нам більше сподобався результат масляної фарби. Добрий садовий вар, але коли відрізаєш гілячку і оця відкрита рана, навіть садовий вар не завжди допомагає. Пішов дощик, ще щось сталося, сонечко направило туди свої промінчики і воно потекло. Тому краще всього використовувати масляну фарбу. Замалювали, зафарбували цей зріз, засохла така тоненька така плівочка створюється і закриває рамку. Тому можна і садовий вар або масляну фарбу теж використовувати. Ось такий у нас гарна підказка, це називається у нас шпаргалка. Ми і для себе її маємо, вже частину цієї шпаргалки ми вже виконали. І продовжуємо, тому що і навчання продовжується, ми завжди вчимося. Частину насіння, майже все насіння купили вже, будемо ще далі дещо докуповувати, сидератні культури треба, торфяні таблетки купили, горщики теж маємо. От треба деякі ще препарати і добриво буде докупити для того, щоб запастись вже на весь сезон. Навесні завжди все дуже дорого, невчасно отримуєш, і деякі продавці користуються тим, що люди спішать і підсовують неякісний, несвіжий товар, тому завчасно ми все це робимо і все у нас добре вийде. Пропонуємо вам обов'язково завчасно це все зробити. Що ж, відео добігає кінця, бажаємо вам успіхів у підготовці до нового сезону. А поки що вам здоров'я та обов'язково бажаємо гарної погоди. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.